Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 17 разів відкривали вогонь по позиціях оборонців. Майже по всій лінії розмежування пускали у хід заборонені калібри. Про ситуацію в околицях окупованої Горлівки розкаже Руслан Сміщук. Яри, порослі кущами, розбиті хати, окопи та уламки мін. Це передова під окупованою Горлівкою. На цій частині лінії зіткнення за селищем одразу починаються дачні масиви. Такий собі своєрідний лабіринт, де за будь-яким поворотом можна зіткнутися із супротивником. Бліндажі армійців межують із вогневими точками бойовиків. Стаціонарні позиції є, але вони на них не завжди знаходяться. Приходять, понаблюдають і виходять. А сама позиція тут для того, щоб виключити прохід ДРГ на нашу сторону. Місцевість багато зеленки, заросші балки. Легко пройти і зайти в тил. Військові розповідають, інтенсивність бойових дій тут висока. Стріляють щодоби подекуди із важкого озброєння. Ніколи в житті вони не сиділи спокійно, не сидять на даний момент спокійно. Кожен вечір, блін, то снайпера працює, то... Работает артиллерия у них каждый вечер. Блин. Это днем, пока есть затишье, обычно вечером начинается. Целенаправленно бывает, так лупят, что вообще у них бывает даже по радиоперехватам тоже то же самое. Они прицельно бьют. Они не собираются, не отступать, ничего. Они бьют и все. У таких умовах військові були змушені перебудувати оборону і навіть наблизилися до бойовиків у притул. Трошки на цьому напрямку вирівняно на лінії оборони. Збудована нова позиція. Ну і водночас ми приблизились до ворога максимально близько, ну, практично 50 кілометрів. Вон вже ворожі позиції. Попередня позиція була не зовсім вигідна. Звідти з лісу, з полоси, з лісу смуги виходив ворог от сюди під лепку і прострілював наші позиції. Ну, зараз ми унеможливили їм такі дії. Зараз вже, в принципі, ми контролюємо їх, а не навпаки. Це не тільки дозволило зменшити кількість ворожих атак, а й скоротило випадки, коли кулі бойовиків перелітали через лінію укріплень і влучали в будинки мирних жителів. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».